Цього тижня святкується день народження джинсів, і ми запросили до нашої студії Лесю Стрелюк. Вона є майстром виробничого навчання Сєвєродонецького професійного ліцею. А також ми запросили вас, знаєте, як таку стилістку нашу. Сьогодні вирішили з такою темою поговорити. День народження джинсів святкується, а ми вирішили відсвяткувати другий день народження наших, моїх старих джинсів, якось їх омолодити. Як це можна зробити? Джинси можна, зараз, в принципі, носять джинси, практично всі слої населення, да? От старших до младших. Джинси. Ну, те, що сьогодні підготувалися. Да, я теж прийшла в джинсах. Вот. В моде джинсы сейчас более свободные, более просторные. Если раньше мы носили все скини, да, всем нравилось, то сейчас это не модно. Сейчас модно более ровные джинсы, более свободные, тем более летом. Это очень жарко в обтягивающих джинсах, посвободнее одежда должна быть летняя. Ну и джинсы можно, допустим, у вас они там подсели чуть-чуть, да, джинсы можно укоротить и носить шорты, что летом очень актуально. Для того, чтобы сделать обычные шорты, нам нужно джинсы примерить, отмерить, какой длины у нас будут шорты, и обрезать. И сделать бахрому. Не нужно ничего подворачивать, ничего строчить, просто сделать бахрому. Это просто. Тобто мені треба спочатку ці джинси надягти? Ми на глаз зараз сантиметриком поміряємо і зробимо. Як визначити, яка довжина шортів зараз популярна? Длина шорти варіюється, кому як подобається. Хтось любить короткі шорти, кому-то в коротких шортах, скажімо так, хтось себе плохо сприймає, да? По длині, тобто ніже коліна, в залежності від предпочтення людини. На одному фешн-показі я тут бачив, дякую те, що не все, що там показує, доходить до нас, щоб не наврочити. Я бачив, що одна штанина, вона десь ось так, тобто однієї довжини, а інша там нижче коліна. Ну, зараз в моді індивідуальність, тобто хочете, щоб не було, як у всіх, можете відрізати одну коротше, одну длиннее. Дирки на джинсах вже не особо модні, скажімо так, моді мінімалізм. Тобто, якщо ви хочете дырочку, ви можете одну на якійсь штанині зробити дырочку. Трохи проколупати. Ні, прорізати і видернути ниточки. І все. Що нам потрібно, аби зробити гарні шорти? Ножниці. Беремо ножниці, сантиметр или лінійку, беремо мило. Отмеряем сейчас. Мерять будем прокидать. Можем вас, померять. И это ведомый манекенчик. Ты мне нагадал про фэшн-показ. Так, какой длины будем мерять? Давайте здесь. Давайте с этого бока. Вот так. Где-то 45 сантиметров. Просто швы и все? Так, просто швы и все. Ну, если будет очень спекотно лето, знаешь. Просто швы. Ну, пам'ятаєш, ми з тобою бачили? Там, де від джинсів тільки шви. Тільки шви, так? Так. Я гадаю, що макеті не потрібно таке робити. Ні, мені таке, я не настільки сміливий. Та і ми люди навколо. Ось так. Чуть. Бачите? Чому милом, чому не крейдою? Ну, мел видно, скажімо так. Якщо ви будете рисувати по лицевій стороні речі, мел будет видно, а мыло, оно уходит. Вот вы приутюжите утюжком, и мыло уйдет, и все, и его не видно. Мыло, знаете, как априори, завжди чисте, навіть якщо там десь впало. Мыло завжди чисте. Да. Олеся, поки ви зайняті такою справою, окрім того, що ми вас запрошуємо вже не перший раз як таку стилістку нашу, ви ще і є викладачкою Сєвєродонецького професійного ліцею. Подібною справою теж займаєтеся із студентками? Не поняла, ще раз спросити. Подібною справою теж займаєтесь зі своїми студентами? Ну, тобто, приходить студентка, вам не подобається, як вона вдягнена. Берете. Понимаєте, мастер портной, він должен завжди бути в формі. Тобто, я шью. Я все как положено. Так и звук зараз був, то просто ножницы. Да, это ножницы. Вы там не стил выпадково. Нет, это если вот так об стол слышно. Все. Все. Убираем. Берем теперь. Куртку. Все очень просто. Кто даже не умеет пользоваться иголкой и
Ножницями просто беремо ниточки. А ви сказали, підгортати не потрібно. Це вже не в моді. Чи це не модно вже, чи це не обов'язково? Ні, смотрите, джинси, зараз модно укорочені джинси. Тобто ви можете звичайні джинси, щоб вони були коротші, ви їх підвернете на два підворота і все. Але якщо ви не вмієте шити і ви вирішили зробити собі шорти, ви просто їх відрізали, видернули ниточки і все. І вам готові шорти. А я гадав, якщо ви не вмієте шити, то в принципі звертайтеся до Панілесі, до Сенецького. Я вам це відріжу. І ви там навчитеся на кравчині. Так, мабуть. Можна і так сказати. Якщо ви навіть хлопець. У джинсів, от, у них саржеве переплетіння тканини джинсової, да? І основа синенька виходить, а уток, от, який ми зараз будемо видергувати, він білий. Коли мода на бахрому лише почалася, у мене подруга відрізала собі джинси, аби не було подворотів. Її мама ходила і десь тижні зо три казала, що а воно таке потрібно, воно ж мода на бахрому, красиво. Мені здається, ну, тим не менее, почалася в 1855 році, саме там подруга Насті була. Джинсы ведь дуже... тоже носились сразу не все, правильно. Джинсы вообще изначально, да, идея была, это была рабочая одежда. Вот. Тому що тканина дуже ткань очень плотная, да, её их носили очень долго. Вот, она была грубая, удобная, как рабочая одежда. А воно не буде далі так розпускатися? Ні, ви смотрите, ниточки, когда мы выдернем, да, после стирки они немножко ещё под ну как добре, а чим ще можна здобувати, окрім бахрому? І ви можете після стирки підрізати їх, щоб було акуратненько, щоб не висіли ось такі нитки, це некрасиво. Ну, підгортати ми вже поговорили про бахрому. Уже не треба. Уже не потрібно. Чим ще можна оздоблювати? Ну, наприклад, якщо ми дівочі шорти робимо. Ну, зараз не зараз моді мінімалізм. Да, зараз не модно украшати вишивкою, кружевом. Ну, я считаю, что если, вот модно пэтчворк. Что такое пэтчворк? Это отдельные кусочки ткани разного цвета. Если вы нашьете красивые, да, допустим, латочки, вот такие, так вот. Такие, как нашивки работают. Да, да. То это тоже будет, ну, скажем, ты только зрозумів? Разного цвета, это тоже будет интересно. И таких джинсов ни у кого не будет. Джинсы я робив собі заплатки. Це пэтчворк назывался. Ти знаєш, взагалі дуже багато те, що зараз в моді, мене по школі б не зрозуміло. Тобто те, що я колись там робив, тому що, ну, тому не що було потрібно, виходу. Так, тому що, наприклад, да. Колись я пам'ятаю, не встиг підшити собі джинси. Забув. Прийшлося підвернути, розумієте? І ти що, не міг підшити джинси? Та, ха-ха-ха-ха. В мене була реальна історія, якось влітку йшов гуляти з хлопцями на площі у Лисичанську. Пам'ятаю, все нове було, розумієш, тільки от вдягнути з гілочки. І на мене напад. Вибачайте, я просто... Тільки чуть до гнізда не віднесли Микиту, муха. Мене щось гризнуло, вибачте. То Анастасія. Не гризи мені. Коротше, почали бавитися, і хтось за мною біг, і я спотикнувся, і перекотився на площі, розірвав собі там, просто так от немає пів штанини. А через півроку то стало модно? Я прийшов додому. Мати два дні не бачила, що і, знаєш, в мене розбите коліно, так тут все зазнає. Просто ну нуль уваги. Я вже через два дні кажу: ба, ну нормально все, альо. Якби джинсів нема, я побитий. А так, а що сталося? Та собака, кажу, гналися, я впав. Так, ну не вкусила, добре. Ну нехай, давай відрізав мені так, на тобі шорти, іди ходи. О. Ну, твоя мама вже така, тоді дуже, знала, як зробити класні дуже шорти. Цікава, дуже цікава мама. У мене теж була подібна історія, тільки ми грали в баскетбол. Ну, я ж, як завжди, ріс не дуже розумною дитиною. Тому я грав в нових... Як це ріс? Тому я грав в нових джинсах. І в туфлях. А ви ні, красивка. Ну, ви знаєте, як баскетбол, то особливо не на пісочку гратися, а на асфальті. Репнуло? Ні, ось тут десь я розірвав штанці, і в мене потім було круті бриджі. Ну, бриджі. Бриджі. Репнуло. Ми продовжуємо робити бахрому, це вже закінчується
перша сторона у нас. Ну, слухай, да. Ну виглядає дуже круто, я вам так скажу. Ну, це довгий, трудоємкий процес, ну, тим не менше, це все красиво. Щодо потертості, там трохи там щось залишилося з цих потертостей, які було, а в принципі це зараз в моді таке озброєння? Ну, потертості зараз, великі потертості не в моді. Тобто зараз в моду входить звичайний синій джинс або варюнки. Я недавно просматривала, ну, что, как говорится, модно блогеров. И все сошлись на том, что в моду возвращается варенка опять. Вы колись робили сами кастомну таку? Нет. Варені джинсы? Нет, не делали, не рискнули. Потому что джинсы это сейчас как бы ну, все носят, а раньше это было, когда я была молодая, это было довольно, ну как, иметь джинсы это было престижно. Як айфон зараз? Да. Джинсовий. Джинсовий айфон. Коханий, подарував мені на день народження джинси. Так, дивіться, ну, як Леся сказала, це дуже достатньо трудоємкий процес. Да. Ми продовжуємо наш ефір, і вже наші дівчата закінчують робити Микиті красу, з якою він буде ходити по всьому місту. Не з якою, а в якій. Чи ти уявляєш собі, що я просто... А? Бачили? Шорти в мене! Які? Які він буде ходити по місту Сєвєродонецьку, всі будуть йому заздрити. То, Микита, бахрома то твоє. Напевно. Бахрома то моє? Так. Вся бахрома то твоє. Твоя. Все, що є у світі. Все, що є з бахромою. Так, ну давайте вже показати, що в нас там вийшло. Так, останні штрихи. Настю, наріжте. Ну, трішечки. Настя, всі пальці на місці? Так, ти що, гусе? І шорти в тебе чудові навіть дарує. О, Боже, це же просто. Ну, одягай. Давай, трішечки 18+, зараз покажемо наприкінці. Все до всі вже. Все досить. Ой, ви... Вибачте. У нас ранкове шоу, Боже. Так тому і застібнув блискавку. Ну ти... Для дівчат, ми так говоримо, правила приблизно ті самі зараз. Так, для дівчат теж. Теж бахрома в нас. Бахрома. Теж просто взяла старі да, чинці, просто обрізали, видернули ниточки і все. Після стірки у вас бахрома більше обтріпається, ви їх підріжете і буде акуратно і красиво. Ну тоді дякую, що довжав сьогодні до нашого ефіру. Дякую, що зробили нові шорти мені зі старих джинсів. Надали, тож ми друге життя старим джинсам. Таким чином ми відсвяткували день народження. Друзі, нагадую, з нами сьогодні в студії була Олеся Старук, майстриня виробничого навчання Сєвєродонецького професійного ліцею.